Більш ніж 300 сайтів з дитячою порнографією створили три мешканці Чорноморська та двоє їхніх друзів з Одеси. Крім розповсюдження забороненого контенту, чоловіки заробляли рекламу шахрайських сайтів та онлайн-казино. Інтернет-бізнесменів помітили у кіберполіції, а опісля з колегами прийшли до стартаперів для обшуку. Вилучено понад 100 одиниць комп'ютерної техніки, флешки, жорсткі диски та чорнова бухгалтерія. В подальшому буде призначено ряд експертних досліджень, за результатами яких планується оголошення фігурантам підозри за статтею 301 з позначкою 1 – одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, зберігання, ввезення, перевезення чи інше переміщення, виготовлення, збут і розповсюдження Кримінального кодексу України. Наразі в Київському районному суді міста Одеси розглядаються клопотання слідчих про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тепер п'ятьом інтернет-бізнесменам може загрожувати 12 років у в'язниці.